Вітаю, дорога церква, шановний третій потік. Давайте ми просто помолимося, попросимо, щоб Господь благословив наше сьогоднішнє слово. Дорогий Ісус, ми знаємо, що немає нічого міцнішого і сильнішого, Господи, на цій землі, ніж Твоє Слово. Тому що тільки Твоє Слово здатне змінювати наші серця, Господь. І ми сьогодні просимо, щоб Ти вдохнув, Господи, Твоє Слово в наші серця, в наш дух, Господь, щоб через Твоє Слово прийшло життя в ім'я Ісуса Христа і всі необхідні зміни, Господи, які Ти запланував зробити в нашому житті. Ми сьогодні з вірою очікуємо, що Ти будеш говорити для нас. В ім'я Ісуса. Амінь. Церква, і давайте ми ще велику славу віддамо нашому Господу. Левіти, ми дякуємо вам, ви молодці. Можете проходити, сідати на місця свої. Ще раз всіх вітаю. Дуже радий бути у вас, служити. У вас особлива атмосфера, я вам так скажу. Дуже класно, дуже круто. І дуже круто, коли багато молоді. Це просто аж надихає. Знаєте, надихає. І колись, знаєте, у мене був автомобіль, і у цього автомобіля була така марка Ford. Хтось знає, чув таку марку Ford? Можливо, у когось серед нас є таке авто. І, скоріше за все, більшість із нас знає таку людину, як Генрі Форд. Це, давайте скажемо, інженер, який зробив цю марку автомобіля. І, можливо, сама по собі особистість Генрі Форда є суперечливою, але ми сьогодні не будемо говорити про нього. Але ми сьогодні поговоримо, дивлячись на його ізобретення, як буде? Винахід, на його винахід. І дивлячись на цей винахід, ми проведемо декілька таких, як мені здається, важливих паралелей з нашим духовним життям, християнським життям. І тому сьогодні назва моєї проповіді буде такою трохи іронічною, і вона буде називатися «Післання від Генрі Форда». Післання від Генрі Форда. То, коли у мене був автомобіль марки Ford, то в цьому автомобілі була одна дуже цікава опція, яка називалась «Мій ключ». Вона так і називалась «Мій ключ». Що це була за опція? Суть цієї опції полягала в тому, що я як власник автомобіля, в якому було декілька ключів, завдяки ключів зажигання, давайте скажемо так, то я за допомогою одного ключа, головного ключа, мог запрограмувати інші ключі, які були прив'язані до цього автомобіля. Запрограмувати на ті опції, які, давайте скажемо, я хотів задати. Наприклад, дивіться, якщо я хочу доручити автомобіль своїй дружині, наприклад, я їжджу не сам, а на цьому автомобілі їздить моя дружина, то я в цей ключ мог запрограмувати максимальну швидкість 80 км на годину. І якби моя дружина не давила на педаль, автомобіль більше 80 не поїде. Наприклад, інша опція. Я міг запрограмувати максимальну гучність магнітофона на 40% від 100. Наприклад, якщо я даю свій автомобіль своєму сину, щоб йому десь не відривало, знаєте, і увалив на всю, і попер. І музика, вона просто могла грати дуже тихенько, спокійно, і таким чином я мог запрограмувати таку опцію. Або що вона взагалі зовсім не буде грати, якщо ти не пристебнеш пасок безпеки. І багато-багато інших
давайте скажемо, опції, які можна було запрограмувати в інші ключі, які я готов був довірити або вірити своїм друзям, знайомим, дружині, дитині там і тому подобне. І давайте скажемо, задача цієї опції, вона полягала в тому, щоб я, як власник автомобіля, міг доручити свій автомобіль, можливо, близькій своїй людині, і, давайте скажемо, зробити такі опції, які допоможуть їй, цій людині, яка буде керувати цим автомобілем, бути в безпеці, їздити, давайте скажемо, максимально комфортно і безпечно. І коли я зіткнувся з цією опцією, а я пізніше розповім, як я про неї узнав, бо я навіть про неї і не знав, що вона там існує в цьому автомобілі. Ви знаєте, я зразу чомусь подумав про те, що сьогодні я буду говорити вам, і про те, що я вже говорю вам. Я подумав про ключі. І Слово Боже, Біблія нам говорить теж про ключі. І в Євангелії від Матвія, 16 глава, з 18 вірша, читаю. «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами ада не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небесах». Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Господь дає ключі від Царства Небесного. Тобто, якщо слідувати логіці, ми можемо, давайте скажемо, уявити собі, що якщо нам даються ключі від Царства Небесного, то, скоріше за все, там є якісь двері. І це двері, які, скоріше за все, зачинені, і в них є замочна скважина, бо нащо давати ключі? І саме цими ключами ми маємо відкрити цю двері. І ось в цьому тексті, який є одним, є дві дуже важливі частини. Дивіться, перша частина, написано, що я, говорить Господь, дам тобі ключі. Тобто є те, що дає Господь, і те, що від нас зовсім з вами не залежить. Це спасіння, яке Бог дає нам через Ісуса Христа, через Його жертву. І яке ми самі по собі не можемо отримати. Тільки через віру в Господа Ісуса Христа ми можемо отримати спасіння. По вірі. Але ще тут є друга частина. Бо перша частина – це спасіння, яке ми отримуємо в моменті, тобто зараз ми прийняли Ісуса Христа, ми покаялись і ми отримали спасіння. Але Біблія говорить нам ще про один тип, давайте назвемо спасіння або його продовження. Коли ти отримав спасіння, ти ще маєш його звершувати до кінця свого життя. Це як олімпійський вогонь. Ви знаєте, коли тобі зажгли цей факел, ти його маєш кудись донести. То щось схоже буває, давайте скажемо, щось схоже відбувається із нашим з вами спасінням. Коли ми покаялись, коли ми прийняли Ісуса Христа, коли ми отримали прощення по вірі, по благодаті, це круто. Але це спасіння ми з вами маємо ще звершувати на цій землі. І дуже часто воно якраз то відображається, давайте скажемо, в тому, що ми тут робимо. Бо недостатньо просто покаятись, знаєте, і уйти в світ і грішити. Недостатньо цього. Є щось, що ми маємо робити, що буде зберігати це спасіння. Звершувати його, як говорить Біблія. І якщо ми говорили, що перше – це те, що дає Господь, то друге – це те, що робимо ми. Дивіться, що написано далі. І те, що ти – це вже звернення до нас. І те, що вже ти – зв'яжеш на землі або розв'яжеш, воно синхронізується з тим, що на небесах. Що буде зв'язане на небесах, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах.
Все, що ми робимо тут, воно фіксується там. І це дуже важливо, проживати наше життя на цій землі правильно. Правильно, для того, щоб, давайте скажемо, наші ключі, потім, коли ми підійдемо до цих чудових дверей Царства Небесного, вони підійшли. І вони змогли відкрити цей замок, який там знаходиться. Тому я сьогодні хочу подивитися на три такі речі, на, давайте скажемо, проводячи такі паралелі з цим винахідом марки Ford, з цими опціями, які я думаю, що дуже будуть корисними для нас. І перше, що мені здається дуже важливо, перше, називається так, займи своє місце. Перший пункт проповіді називається займи своє місце. Перша опція, про яку я хочу розповісти вам, заключається в тому, що ти включ програмуєш настройку сидінь, налаштування сидінь. Тобто, коли, наприклад, сідає за руль людина, якій я довірив ключі, то їй не потрібно під себе налаштовувати сидіння. Їй достатньо вставити ключ в замок зажигання і провернути його. Як сидіння автоматично підлаштується під цю людину, бо в цьому ключі є програма. Коли ми забили в цей ключ налаштування під людину, яка буде користуватися цим автомобілем. І налаштовуються не тільки сидіння, налаштовуються і дзеркала одразу. Ви знаєте, ця опція мені дуже сильно нагадує Божий план стосовно кожної людини і церкви, або її знаходження в церкві. І суть цієї опції полягає в тому, що в церкві є місце для кожного, друзі. В церкві є місце, яке Бог приготував не просто для того, щоб ми змогли прийти і побути на служінні, чи побути ще на якомусь там мероприятті. В церкві є місце для кожного, яке Бог приготував для тебе згідно тих дарів і талантів, які Він тобі дав. І Бог хоче, щоб кожна людина в церкві зайняла своє місце, яке зветься покликанням. Дивіться, що написано в Римлянах 11:29. Адже Боже покликання та дари непохитні. Біблія каже нам, що є щось непохитне, коли ми з вами приходимо до Бога. Бог вже вклав в нас духовні дари. І Бог вже має для нас місце, яке Він хоче, щоб ми з вами зайняли. І якщо ми не згідні з тим місцем, яке Бог приготував для нас, це проблема не Бога, друзі. Це наша проблема. Бо Біблія каже, адже покликання і дари непохитні. Ми не зможемо їх здвинути з місця, ми не можемо собі, давайте скажемо, знайти інше місце якесь, місце іншого покликання. Є тільки те покликання, яке для нас приготував Господь. І за яке Він спитає у кожного з нас. І суть цього покликання полягає в тому, що Бог дав нам дари, дав нам таланти, які, скоріше за все, відкриються не до того, як я увійду в покликання, а коли я в нього війду, тоді вони відкриються. Бо дари ми можемо побачити духовні, які нам дає Бог, вони відкриваються тільки тоді, коли ми вже починаємо служити. Коли ми починаємо, давайте скажемо, брати на себе якусь відповідальність в церкві, в тілі Христовому. Ви знаєте, я щиро вірю, що серце Бога, воно з нетерпінням очікує того, щоб кожна людина в церкві, вона знайшла місце свого покликання. І не просто знайшла, вона його зайняла і була корисною.
Бо це є такий план, Божий план стосовно кожної людини, кожної віруючої людини в тілі Христовому. Можливо, знаєте, у когось одразу з'являється питання, а як це зробити? Ну, як мені знайти своє покликання? Як мені знайти своє місце в тілі Христовому? Як мені бути корисним? Ви знаєте, я просто скажу декілька варіантів, які, наприклад, допомогли мені. Перше, що мені допомогло, я, коли прийшов до Бога, я зайняв чітку позицію, що я буду робити все, щоб знайти своє покликання. Бо я щиро вірю, що людина, яка приходить до Бога, вона має перше – покаятись в своїх гріхах. Друге – вона має вступити в заповіт з Богом через святе водне хрещення. І третє – вона має знайти своє місце в тілі Христовому. І я для себе вирішив, що я буду робити все для того, щоб знайти те місце, де Бог мене бачить, де я можу бути корисним і де я зможу увійти в своє покликання. Молись, проси, щоб Господь тобі вказав твоє місце. Друге, прийми рішення служити йому і визначи для себе. Я, наприклад, це зробив так. Я для себе визначив, що для мене служіння Богу – це головніше за мої життєві потреби. Я поставив служіння Богу на перше місце, а всі інші свої потреби я поставив на друге, третє, четверте. Третє. Роби все, що в твоїх силах. Ми іноді можемо думати, знаєте, так, чи уявляти собі, що коли я шукаю місце свого покликання в тілі Христовому, то це одразу я маю вгадати, а ось це воно, і тут я буду щось робити. Дуже часто виходить все інакше, все інакше. Нам просто потрібно почати щось робити в церкві, просто допомагати в чомусь, взяти на себе маленьку відповідальність і бути щирим перед Богом, молясь і шукаючи своє покликання. І настане час, коли Бог, можливо, проведе нас через багато різних якихось служінь, поки ми не станемо, чи поки Він нас не приведе до того місця, яке ми з вами називаємо покликання. Я, наприклад, коли прийшов до Бога, я вже розповідав не раз, знаєте, є таке служіння в церкві, яке називається «Затичка во всі дірки». От є такі брати і такі сестри, яких використовують кругом. Дитяче служіння – ти. Прославлення – ти. Щось таскати – ти. В табір – ти. Сестер, бабушек стареньких завозити додому – ти. І пішло, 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 поїхало – такий список. От я був в служінні «Затички». Я знаю, що це таке. Але я вам скажу, що це благословенне служіння. Коли твоє серце націлене на те, що ти готовий робити щось для Бога, заради того, щоб все ж таки знайти своє місце, то я вам скажу, що рано чи пізно Бог обов'язково приведе нас до місця нашого покликання. І четверте, просто прийми рішення брати на себе відповідальність, яку тобі пропонують брати старші служителі твоєї церкви, дуже важливо, твоєї. Бери відповідальність. Ви знаєте, я для себе особисто вирішив колись, що я буду брати на себе все, що мені пропонують старші служителі. Це дуже важливо. І краще нехай у мене не вийде. Краще нехай я спробую і у мене щось не вийде, ніж я не спробую і втрачу те, що для мене приготував Господь. І по суті, в нашій церкві, в моєму житті все так і відбулося. Мені щось пропонували, я брав на себе. Набрався, що тепер стою перед вами тут. Тобто, я брав на себе відповідальність. І мені здавалося, що те, що я беру, дуже часто мені здавалося, що у мене не вийде.
Але я не знав, що Бог щось вже вклав в мене, і те, що Він вклав, зможе відкритися тільки коли я візьму на себе відповідальність. Те, завдяки чому моє служіння буде успішне. Те, завдяки чому у мене буде виходити те, про що я думав, що у мене не вийде. Це віра і надія на Бога, що Він це зробить. Не я своїми зусиллями і так далі. Для мене особисто, давайте скажемо, я не уявляю себе в церкві, в якій я не буду служити. Я не уявляю взагалі, на що сюди ходити. Що тут робити? Просто ходити як в театр. Бо для мене церква це трошки інше. Для мене якраз та церква це і є місце мого покликання, куди мене приводить Господь. Для того, щоб я міг щось робити. Щось робити для Бога, щось робити для людей. Я вам розповім просто цікаву історію, з мого життя. Як Бог мене поставив на служіння. Я вам вже розказував, що я в церкві робив все. І я готовий був робити все. Але, крім одного, я не хотів служити залежним людям. Не хотів. Просто нічого спільного не хотів з ними мати. Бо я в 14 років почав вживати наркотики, а з наркоманами, років з 12. І от уявіть собі, все твоє життя проходить серед наркоманів. І коли Бог тебе врятував, коли Бог спас, опять? Ні. Говорю, Господь, ніколи. Просто я був впевнений, що, це не моє. Що саме цікаве? Те, що я говорю, у мене було щире бажання знайти своє місце в церкві. Знайти те місце, яке для мене приготував Господь, де я можу бути максимально ефективним і приносити користь Богові і церкві, щось робити корисне. Тому я служив в усіх служіннях, які тільки можна було служити. Але так якось, я пам'ятаю, я прийшов на одне служіння, і мене просто попросили на служіння з залежними, попросили чай поналівати і роздавати людям, які там були. І ось я прийшов, раз роздав чайок, два роздав чайок. Ви знаєте, приходжу додому, а мені хорошо, в серці хорошо. Хоча я нічого не хочу з ними спільного мати, а в серці хорошо. Почав ходити, роздавати чайок, стульчички розставляти, щось ще на себе брати. І я вже ловлю себе на думці, що я діякон домашньої групи, в якої одні наркомани. І потім пішло-поїхало. Дальше, більше, розвиток. І ви знаєте, я зрозумів, що коли ти щиро хочеш служити Богу, коли ти щиро хочеш, Бог обов'язково поставить тебе на те місце, яке Він приготував для тебе. Навіть якщо ти цього не хочеш, навіть якщо ти цього не уявляєш, давайте скажемо, того служіння, яке для тебе приготував Бог, Бог зробить це так лагідно, обережненько, поступово, веде тебе туди, і ти побачиш, що це твоє, і ти можеш, і у тебе все виходить. Це ми говорили про покликання, яке ми з вами, ще не знайшли, але його бажано знайти. Але я знаю, що є люди, які знайшли вже місце в Церкві Христовій. Вони знають, що Бог їх поставив на те місце, де вони сьогодні знаходяться. Але є якісь труднощі. Ви можете щось робити, ви можете в щось вкладатися, ви можете прикладати великі зусилля до того, що ви робите, але є одне але. Немає результату. Можливо, немає ніякого плоду. Ви знаєте, я хочу просто підбадьорити, дорогі друзі. Якщо ви служите, продовжуйте, не дивлячись ні на що.
робити далі те, що ви робите. Просто сьогодні такий етап. Просто сьогодні такий етап в вашому служінні. Дивіться, в Біблії описується історія, як апостол Петро всю ніч ловив рибу. І у нього нічого не виходило. Він був професійним рибаком. Він правильно закидав сітки. Він все робив правильно. Але кльову не було. І він вже під ранок був настільки виснажений і розчарований своїм служінням, що звернув сітки свої і почав їх чистити. Іншими словами, він перестав робити те, що мав би робити для того, щоб піймати рибу. Але тут починає світати, і на світанку з'являється Ісус Христос, який говорить Петру: послухай, відпливи від берега і зроби що? Хто пам'ятає? Закинь сіть. Тобто зроби те, по суті, що ти робив всю ніч. Нічого нового. Просто продовжуй робити. Проблема була не в тому, що ти щось там не можеш піймати, чи в якихось сітках. Проблема була в тому, що просто прийшла ніч. Але ніч, рано чи пізно, вона закінчиться, друзі. І прийде світанок. А разом зі світанком прийде Ісус Христос. І ми обов'язково отримаємо те, заради чого ми щось з вами робимо. Те, в що ми з вами вкладаємо. Тому, дорогі друзі, якщо ви служите, якщо десь у вас опускаються, можливо, руки, вам тяжко, послухайте, все буде добре. Прийде світанок. А саме головне, що цим світанком є Ісус Христос, який хоче просто одного, щоб ми продовжували, щоб ми продовжували. А потім буде улов, такий, якого до цього ніколи не було. Так я це було, як це відбулося з Петром. Тому, дорогі друзі, як важливо нам мати наше місце в Церкві Христовій. Буквально ще хвилинка, я закінчую цей пункт. Коли я починав, я говорив, що в цій опції, коли налаштовуються сидіння, ще налаштовувались дзеркала. І ви знаєте, особисто для себе я колись отримав таке відкриття. Коли я в церкві займаю своє місце, місце свого покликання, тільки тоді я маю, зараз я вам правильно сформулюю, правильний погляд, давайте скажемо так, на те, що відбувається в церкві. Є люди, які недовольні, є люди, які бурчать постійно, яким щось не подобається. Ага, ті зробили не так, там діякон такий, а то сьо. І знаєте, і все, що в їх житті відбувається, це просто одне буркотіння. А є люди, і я ні разу не чув від цих людей, які вже зайняли місце свого покликання, щоб вони бурчали. Вони ніколи не бурчать. Вони говорять інакше. Вони говорять, а що я можу зробити, щоб щось стало краще? Вони мають правильний погляд, бо вони знаходяться на правильному місці. І це дуже важливо. Правильний погляд на те, що відбувається в церкві. Тільки з місця нашого покликання ми будемо мати правильний погляд на церкву і на те, що в ній відбувається. Тому, дорогі друзі, нехай Господь благословить нас пам'ятати і шукати, або не залишати місце нашого покликання в тілі Христовому. Амінь. Друге, збав швидкість. Я вам вже казав, що є така опція, як обмеження швидкості. І насправді познайомився я з цією опцією в автомобілі, просто тому, що я вставив одного разу ключа і почав щось клацати і наклацав, і швидкість мого автомобіля, вона обмежилась. Я потім розповім вам. І тільки із-за цього я узнав, що в цьому автомобілі є така опція, яка називається «Мій ключ». Одна з таких, давайте скажемо, проблем, яка сьогодні є у нас – ми живемо дуже швидко з вами. В такому
режимі шортс, мабуть, так, да? Ми хочемо, щоб все було недовгим, щоб всі події відбувалися дуже швидко в нашому житті. Я зараз почав дивитися серіал, мені його, ну, якби порекомендували, да? Але там 5 сезонів. І я вам скажу, що мене тіпать почало. Я собі думаю, це що, це є, де взяти стільки, от щоб я... Але міні-серіали мені заходять. Я, так сказати, на коротке, на одній ноги їх дивлюсь. Розумієте? І я розумію, що це вже якийсь спосіб мислення, розумієте? Спосіб сприйняття інформації, сприйняття подій. Ми хочемо, щоб все швидко дуже відбувалося в нашому житті. І одна з таких проблем, давайте скажемо, є серед нас і в церкві, коли ми хочемо, щоб щось дуже швидко відбувалося. Ага, я прийшов до Бога, у мене хвороба, Господь зцілив мене, ага, Бог не зцілив мене, все, я побіг далі. Або я прийшов до Бога, я в церкві, вже рік, вже два, я такий файний хлопець, але у мене ще немає сестри, я не одружений. І щось не клює, знаєте? Але там в світі є дівчата. І ти думаєш, та ладно, пішов туди. Або навпаки, дівчата не можуть знайти хлопця. Чи ще щось, знаєте? Є багато таких от, ну, усяких подій, які відбуваються в нашому житті, можливо, труднощів, складнощів, на які ми хочемо дуже швидко отримати відповідь від Бога. Але так буває дуже часто, дорогі друзі, що ця відповідь, вона затримується. І дивіться, що написано Екклезіаста, 3 глава, 11 вірш. Він, Господь, робить усе прекрасним в свій час. Він також вклав відчуття вічності в її серце, але людина не в змозі пізнати від початку до кінця усе створене Богом. Тобто ми чітко з вами бачимо, що Бог робить усе, дорогі друзі, прекрасним. Це дуже важливо. Усе прекрасним в свій час. Тому це вже відкриття. Все саме прекрасне, що може з нами трапитися в нашому житті, воно може трапитися в Божий час. Не в наш, друзі, не в той, який ми самі собі виставляємо, а в Божий час, який він має для нас. Для того, щоб благословити, зцілити, ще щось дати, щось зробити в нашому житті. У нього є на це свій час. І наша з вами задача – дочекатися цього часу. Але дуже часто, як ми прочитали з вами, людина не в змозі пізнати від початку до кінця усе створене Богом. Тобто є деякі події, які приходять в наше життя, і ми з вами не можемо зрозуміти, чому вони відбуваються. І все, що залежить від нас, дорогенькі, ми просто маємо вірити нашому Господу. Ми маємо йому довіряти і залишатися вірними. І ми побачимо, як Бог, провівши нас через ці обставини, обов'язково благословить нас чимось прекрасним. Друзі, прекрасним. В Біблії є чудова історія про Марію і Марфу. Марта і українською. Марта і Марія, правильно? Марта і Марія. Це і у них був брат Лазар. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Марта і Марія, вони проводили час з Ісусом Христом. Вони були з ним в місіонерських подорожах, і вони бачили, як Ісус Христос робив чудеса в житті інших людей. Як він їх зціляв, як він виганяв демонів. Вони бачили ці свідоцтва сили Ісуса Христа. Але одного разу в життя Марти і Марії прийшла проблема. Їх брат Лазар захворів. І звісно, вони, знаючи про те, що Ісус може зцілити його, перше, що зробили, попросили його привести. Ісуса Христа до Лазаря, щоб той помолився, і Лазар отримав зцілення. Але дивіться, як буває, що ті люди, які прям були впевнені у тому, що зараз шортс,
І Лазар зцілен, зцілений. Насправді все пішло не так. Ісус Христос не торопився, а Лазар вмирав. І давайте скажемо, вмер. Була одна проблема. Марія і Марта, вони бачили кінцевий завжди результат чуда, який робив Ісус Христос в житті людей, які його отримували. Но вони ніколи не бачили той шлях, який доводилося пройти тим людям, які отримували чудо до кінцевого результату. Коли ми читаємо про жіночку, яка страждала кровотечею, вона страждала 12 років. Вона була нищою, у неї нічого не було. З нею люди не здоровались, вони відверталися від неї. Ми не знаємо цього. Ми не знаємо, як тяжко їй було до того часу, поки вона не доторкнулася до Ісуса Христа. І на це потребувалось 12 років. Але, можливо, Марія і Марта, бачачи це чудо, були просто здивовані цим результатом. Но це була кінцівка. Був ще шлях. І я вам хочу сказати, дорогі друзі, що у кожного з нас до нашого чуда є певний шлях, який ми з вами маємо пройти. І дуже часто ми з вами можемо не розуміти, а що відбувається, а чому це відбувається з нами, навколо нас, в нашому житті. Як сьогодні багато хто з нас не розуміє, чому в нашу країну прийшла війна. Чому прийшов ковід? Чому прийшли якісь страждання? Чому гинуть люди? Ми багато чого з вами не розуміємо. І Біблія каже, що ми не можемо пізнати від початку і до кінця, але ми з вами можемо довіряти, дорогі друзі, довіряти нашому Господу. Довіряти і очікувати. І не просто очікувати. Він не просто, давайте скажемо, тягне час. Ні. Він якраз на цьому шляху до нашого чуда щось хоче зробити з нами. Він щось хоче зробити з нашими серцями. Якби він прийшов і просто помолився за Лазаря, і Лазар отримав би зцілення, про такі зцілення вже чули багато разів. Але ніхто ще не бачив воскресіння мертвих. Ніхто. І потім ми читаємо, коли він зробив це чудо, що слава була розповсюджена по всій тій території і приходили дивитися на Лазаря, як на якесь чудо, де рядом з Лазарем сидів Ісус Христос. І люди таким чином зцілювались, отримували звільнення, вирішення їх проблем. Тобто було щось, що стояло за цим чудом, що Христос зробив. І це, дорогі друзі, дуже важливо. Я теж розповідаю про своє авто. Я насправді, знаєте, поганий водій. Є водії хороші, а я поганий водій. Ну, зараз вже давайте скажемо такий нормальний. Нормальний. Чого поганий? Бо я дуже швидко їздив. Ця поганість, ця глупість була така. І я вам скажу, що це не просто було, знаєте, як, ну, розвлечення. Ні. Це просто як залежність якась. Ти не можеш просто повільно їхати. Тобі треба їхати на всі гроші, як говориться. На всі. І я так їздив. Їздив із дружиною, їздив із дитиною. І коли у мене з'явилася ця машина, я щось там клацав і наклацав, і запрограмував цей ключ. А як виявилося, цей ключ був не головний, а другий, а головного ключа не було. І я в цьому ключі запрограмував максимальну швидкість 110 кілометрів на годину, що для мене було смерті подобно. І я нічого не мог зробити, щоб якось цю всю історію розблокувати. Потрібен був час, бо не було головного ключа. І я вам скажу, я взяв на себе це бремя, і я їздив з швидкістю 110 км на годину. Для мене це було дуже тяжко, особливо перший місяць. А у мене таке життя і така робота, що я дуже часто їжджу, ну, на дальні розстояння, не просто по городу. І
Давайте скажемо, коли ти їдеш багато кілометрів, і ти їдеш повільно, ну це дуже тяжко, особливо мені. Мене ж викручувало, знаєте, як ломка починалась. Ось так. Але я вам скажу цікаву річ. Пройшло рівно 3 місяці. Мені зробили автомобіль. Убрали всі ці обмеження. І що вам сказати? Після цього я почав їздити, як я їздив при 110. Ну, там, коли ніколи, може, там, 115. Давайте так, щоб не пугати вас. 115, 117. Так. Ну, в рамках дозволеного. Тобто, до чого я це говорю? Представляєте, 3 місяці мені було погано, але за 3 місяці я чомусь навчився, що стало вже частинкою мене. Тобто, коли мені зробили ключ, мені вже не тяжко було їхати зі звичайною швидкістю, дозволеною швидкістю, не порушуючи правила дорожнього руху. Тобто, щось Бог зробив з серцем, щось Бог зробив і змінив оцю таку нехорошу, погану звичку, яка б чи рано чи пізно привела б до, давайте скажемо, якихось поганих речей. Коли ми читаємо про апостола Павла, він каже, я навчився, не просто я жив і в бідності, і в багатстві. Він каже, я навчився жити в бідності. Скажіть, а що перше було, яйцо чи курка? Ну, давайте скажемо інакше. Що перше було, Павло спочатку навчився жити в бідності, чи спочатку була бідність? Як ви думаєте? Друзі, бідність. Бо неможливо навчитися бідності, якщо ти не бідний. І неможливо навчитися жити в багатстві, якщо ти не багатий. Ти маєш в це увійти, ти маєш це пройти, і з часом Бог щось зробить, і щось змінить, і навчить тебе. А саме головне, не чекати, а спробувати зрозуміти, чому Бог мене хоче навчити. І ви знаєте, чим скоріше ми навчимося, чим скоріше ми зрозуміємо, тим є така вирогідність, що скоріше закінчаться ці тяжкі обставини в нашому житті. Тому, дорогі друзі, труднощі – це як учбовий заклад, але з різним терміном навчання. Для когось це можуть бути короткострокові курси, а для когось це 6-7 років вчитися на медика, наприклад. Розумієте? І у кожного по-різному. І наша задача – навчитись. Тому труднощі – це як учбовий заклад, але з різним терміном навчання та можливістю залишитись на другий рік. Друзі, якщо ми не розуміємо, якщо ми не вчимося. Дорогі друзі, я в цьому пункті завершуючого хочу сказати ще разочок всім нам, щоб ми з вами не газували. Щоб ми не газували, друзі. Давайте будемо довіряти Господу. Ми живемо в тяжкий час. Нам всім сьогодні тяжко. Але Бог був вчора, він є сьогодні, і він буде завтра. І він незмінний, друзі. І як він ввів нас в ці обставини, які ми сьогодні всі з вами проходимо, так через якийсь час він нас з них виведе. Амінь? Амінь. Давайте довіряти йому. І третє, останнє, пам'ятай про пальне. Ще була така опція в цьому ключі, коли ти в ключ мог запрограмувати таку штуку. Коли хто водій, той знає, що коли у тебе закінчується пальне, загорається лампочка. Наприклад, там 50 кілометрів ще залишилося, і вона загорається. Але якщо ти даєш машину людині, яка не дуже професійно водить, ти можеш зробити таку штуку, що лампочка буде загоратися за 150 кілометрів. Тобто, коли людина, яка, можливо, не має досвіду, вона 100% встигне знайти заправочну станцію, заїхати і заправитись. Навіть якщо у неї щось не виходить. Бо відстань дуже велика. І на цій відстані людина може спокійно собі зробити заправку автомобіля. Тобто відстань збільшується до критичної черти. До черти, де можна в
вже нічого не зробити. І просто закінчиться пальне. Ви знаєте, сьогодні у нас такий більш молодіжний потік, але це пункт, він не тільки стосується молоді, він особисто стосується мене. Ви знаєте, ось ця межа, ось ця відстань, коли вона не критична, коли вона далі, то ми з вами гораздо вільніше себе почуваємо. Сьогодні ми живемо в такий час, коли гріх кругом навколо нас. Гріх різний, в різних обгортках. Сьогодні молодь ходить з цими свістками, бурліть, курять їх і задають питання, так це ж не табак. Ну чого, а кальянчик можна? А цілуватися можна? Я не знаю, може тобі і можна, мені не можна. Бо я не зупинюся. Межа дуже маленька. І ви знаєте що? Я думаю, що ми маємо збільшувати цю межу. Збільшувати цю дистанцію і бути якомога подалі від гріха. Не наближатися до нього. Не загравати з ним. Не бути в тих місцях, де є спокуса. І бути від них подалі для того, щоб не впасти в гріх. Для того, щоб його не зробити і не відійти від Господа. Не втратити те, що Він нам з вами дав. Не втратити спасіння. Не втратити відносини. Чим більше відстань від гріха, тим менше бажання грішити, друзі. Чим більше відстань від гріха, тим менше бажання у нас буде з'являтися робити цей гріх. Є люди, які, в мене, наприклад, в помісні, є люди, які довгий час борються з гріхом. От є таке поняття, як запинаючий гріх. От довгий час він то робить, то не робить, то робить, то не робить. І ви знаєте, я дивлюсь, і я розумію, що проблема не в тому, що сили Ісуса Христа недостатньо для того, щоб перемогти цей гріх. Я розумію, що волі у цієї людини недостатньо для того, щоб збільшити дистанцію від цього гріха, якому він грішить. У мене колись була проблема, друзі. У мене була залежність, я дивився порнографію. Була проблема. І я нічого не міг зробити. Як би я собі б там не розказував сказки, все, я більше не буду, я тільки ютубчик, християнські сайти. Не розказуй, ну ти не розказуй этого. Проходили ми все это. Ютубчики, і проповіді, і християнські сайти. А потім бух, і порнуха на весь екран. Ти не розумієш, як це вийшло. А ось так вийшло, бо ти близько до межі. Друзі, у мене 3 місяці вдома не було інтернету. Я відрізав кабель. Кабель відрізав. Мені настільки це набридло, бо я не мав змоги випутатися, звільнитися від цього гріха. У мене не було 3 місяці інтернету. І коли я чую людей, які, там я говорю, наприклад, телефон поміняй на кнопочний. На кнопочний поміняв. У мене коли-то вдома було по 5 телефонів. Брати мені здавали. Я їм кнопочний видавав. Бо це діє. Це працює. Збільшуй межу. Збільшуй межу. Дивіться, що написано. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. І не стоїть на дорозі грішних. І не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім насолода. І про закон його вдень та вночі він роздумує. В цьому тексті не написано, що чоловік цей грішить. Не написано, що він грішний. Написано, що блажен той, хто не грішить, але і не знаходиться біля з тима, хто грішить. Розумієте, в чому справа? Тобто, який тримає відстань від тих, хто грішить? Який тримає відстань від спокуси, в усякому її проявленні.
тримаючи себе далі від того джерела, з якого ця спокуса приходить. Якщо це мої друзі, послухайте, геть, заради Ісуса Христа. Якщо це робота, уходь звідти. Якщо ти не можеш там знаходитись, якщо ти впадаєш в гріх, якщо ти, так сказати, на корпоративчик йдеш, то ти не можеш без нього. Якщо це порнографія, а треш інтернет, він тобі не потрібен. А як же телеграм, як же спілкування з друзями? Тобі що важливіше, друзі чи Господь? Що тобі важливіше, визначи для себе і від цього виштовхуйся. Це нелегко, це тяжко. Дивіться, що тут є цікаво в цьому тексті. Написано, що блажена та людина, яка стоїть далі від спокуси, яка знаходиться на відстані від спокуси. І ось тільки така людина може отримати насолоду в законі Господнім. В обмеженнях, навіть якихось, в рамках, які Бог нам встановлює, знаходячись в них, але будучи далі від гріха, ми з вами можемо мати насолоду життя. Хоча ми іноді думаємо, що насолоду приносить тільки гріх. Друзі, це хибне твердження. Ні, насправжню насолоду приносить Господь. Відносини з Ним. А гріх, точніше диявол, через гріх хоче обікрасти нас, бо він вор. Бо він вор, це його ДНК. В Біблії є три типи царів. Три. Перший тип царів, коли ми читаємо царство або паралепомінон, хронік. Перший тип царів – це люди, які приходили до правління, і вони відверто йшли і поклонялися ідолам. Служили їм, приносили їм жертви. Другий тип царів – це царі, які приходили до царства, і вони відміняли поклоніння ідолам. Відміняли їх. Але нічого з ними не робили. Вони таки залишалися на вершинах ці ідоли стояти. І третій тип царів, таких як Ізекія, Йосія, коли вони приходили до свого царства, вони викорінювали все, просто до корня викорінювали всіх ідолів, вершини всі уніштажали і починали служити Господу і поклонятися йому. І якщо з першим типом царів і з третім мені все зрозуміло, це позиція, то з другим не дуже. І коли ми читаємо Біблію і ми досліджуємо життя цих царів, всі вони через якийсь час разом з народом починали знову поклонятися цим ідолам. Починали знову їм служити. Бо вони їх не викоренили. Вони так подумали, що ну нічого страшного. Хай пам'ятник буде. Пам'ятник хай буде. Йому ж батьки мої поклонялись, може, колись. А потім він сам через якийсь час іде і поклоняється цим ідолам. Коли я прийшов до Бога, у нас була така практика, ми ходили до пастиря, знаєте, і ми відрікались, молились молитвою відречення від гріхів, від там, ну, всякого зла, від окультизму. І я пам'ятаю, як я прийшов, і ну, пастир каже, давай, там, за що будемо молитися? Я думаю, так, ага, а що, від чого хочу відріктись? Хочу відріктись, там, ясно, від наркотиків, там, куріння, алкоголь, обман, там, все. Відрікся від всього, чого можна було, крім одного. Від блуда не відрікся. Думаю, ну, диявол так, знаєте, молодий був, дурний. Диявол так надурив мене. Ти зараз помолишся, і тобі більше ніколи не захочеться. Я думаю, ні, не буду. Не буду молитись. Ну, вибачте, говорю, як є. Надурив. Ви знаєте, пройшло декілька років, і я відступив від Бога. Саме через гріх. Блуда. Саме через гріх блуда. Не через якийсь там інший, а саме через нього. Бо було щось з гріховного життя, що, можливо, десь в пам'яті було, знаєте, так залишено, як такий вид задоволення. Задоволення. Хоча насправді жодний гріх
він несе за собою смерть. Бо так говорить Біблія. Тому, дорогі друзі, останнє, що я хочу сказати, давайте ми будемо робити більшу дистанцію від гріха. Давайте ми її будемо збільшувати. Чим більше буде наша дистанція від гріха, тим ближче ми з вами будемо до Господа. Чим більше буде наша дистанція від гріха, тим більше насолоди, тим більше нам буде цікаво і класно знаходитися в церкві, в тілі Його, нас буде сюди тягнути. Якщо ми будемо далі від вулиці, якщо ми будемо далі від гріховних місць, джерел, через які приходить спокуса. Давайте ми встанемо на наші ноги. Ви знаєте, в цьому останньому пункті ми з вами говорили про те, що нам треба збільшувати дистанцію від гріха. Але коли ми читаємо Біблію, ми можемо побачити, як одна особистість зробила навпаки. Вона, знаходячись на небесах, ця особистість залишила їх, залишила святі небеса і наблизилась до гріха, прийдя на гріховну землю. І ім'я цієї особистості Ісус Христос, який 2000 років назад, знаючи, що буде з кожною людиною, яка не покається у своїх гріхах, яка не отримає спасіння, вона знала, що кожна людина, вона приречена до вічних страждань. І тільки заради того, щоб допомогти нам, щоб врятувати нас. І Ісус Христос, Він скоротив цю дистанцію, прийдя сьогодні до нас, знаходячись сьогодні серед нас, тут, в цьому залі. І як 2000 років Він прийшов на цю землю і хотів, щоб люди отримали спасіння через покаяння своїх гріхів, так і сьогодні Ісус Христос на цьому місці хоче, щоб той, хто нуждається, той, хто потребує спасіння, зміг його отримати через просту молитву покаяння. 2000 років тому назад Христос на Голгофському хресті приніс себе в жертву, щоб кожен з нас сьогодні мог отримати по вірі спасіння через коротеньку молитву, молитву покаяння. Тому, дорогі друзі, дорогі гості, я хочу звернутися до кожного, хто сьогодні є на цьому місці. Послухайте. Якщо ти ніколи не каявся, якщо ти ніколи не молився, якщо ти перший раз сьогодні тут, я хочу запропонувати тобі зробити цей шаг, найважливіший шаг в житті. І прийти сюди наперед, ми помолимось цією молитвою. А можливо, ти вже ходив якийсь час в церкву, але ти не каявся. А можливо, ти каявся, або ти був членом церкви, і ти по якимось там причинам відійшов, відступив від Бога. Я хочу запросити тебе сьогодні бути сильним. Пройди сюди наперед. Ми помолимось молитвою покаяння. Ісус Христос простить. Ісус Христос дасть прощення. Я розумію, що, можливо, сьогодні ми молоді, ми залежимо від думки, а що про нас подумають? Послухай, не думай, що про тебе хтось подумає. Думай, що про тебе думає Ісус Христос. Тому, якщо, можливо, ти відчуваєш, я прошу, пройди сюди наперед. Пройди, ми помолимось. Ми звершимо цю молитву. Ми помолимось, і ти отримаєш прощення в ім'я Ісуса Христа. Я розумію, що у нас вже час, але є таке відчуття, що не всі ще вийшли сюди наперед. Ви знаєте, колись я їхав в автомобілі. Це ще одна опція, яка є в автомобілі. І автомобіль, в якому я їхав, унесло в кювет. І я попав в ДТБ, давайте скажемо, на немаленькій швидкості. Але був один плюс. Я був пристегнутий, спрацювали подушки безпеки,
спрацювали всі системи, які були в автомобілі. І завдяки цьому я залишився живий. Ви знаєте, наше життя схоже на таку подорож із точки А в точку Б. Тільки з одним нюансом. Ми летимо без тормозів. І питання полягає в тому, що у кожного час до зіткнення, до смертельної ДТП різний. Але в автомобілі була система, яка спасла моє життя. Ви знаєте, в нашому житті, я говорю, є щось схоже. І тільки є одна особистість, ім'я якою Ісус Христос, яка може спасти наше життя, друзі. Яка може спасти наше життя. Проходьте, супер, проходьте сюди ближче, проходьте. Проходьте, проходьте. Можливо, ти ще є. Виходь сюди. Не стісняйся. Не думай, що про тебе подумає. Виходь. Ми будемо молитися. Ми будемо звершувати молитву. Дорогі друзі, я буду молитися. Повторіть за мною, будь ласка. Але щоб це виходило з глибини вашого серця. А якщо хтось дозріє, виходьте прямо під час молитви. Ми будемо це робити разом. Дорогий Ісус, я прошу Тебе, прости мені мої гріхи. Я визнаю, що я грішний і потребую Тебе. Прошу Тебе, Господь, війди в моє серце, очисти його, звільни мене від влади гріха, від всяких залежностей, від демонічного впливу і наповни моє серце своєю присутністю, своєю любов'ю, своєю силою. Я приймаю сьогодні Твоє прощення і Тебе як свого Господа і Спасителя в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий Господь, ми дуже вдячні Тобі за кожну людину, яка сьогодні примирилася з Тобою в молитві покаяння. Я прошу, Господь, будь ласка, благослови, будь ласка, прости, будь ласка, очисти і звільни від влади гріха. Увійди в кожне серце і почни там панувати, бо Ти є наш Господь, а ми Твої діти. Я прошу, благослови, Господь, щоб у кожного з цих людей, які сьогодні звернулися до Тебе в цій молитві, цей шлях слідування за Тобою був довгий і непреривний, Господь. Благослови помічниками, наставниками, Господи, які послужать, покажуть приклад, Господи. Я прошу, дай все необхідне для того, щоб спасіння, яке вони сьогодні отримали від Тебе, вони могли звершити до того дня, який Ти, Господи, визначив для кожного з них. А ми, як церква, Господь, благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. Церква, давайте ми так три рази скажемо. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. І дамо великі оплески. Дорогі друзі, буквально хвилиночку, будь ласочка, по хвилиночку. Ми раді, що ви сьогодні молились цією молитвою. Але це не кінець, це тільки початок. Моліться, читайте Слово Боже. Вам наставники, ті, хто будуть сьогодні з вами знайомитись, вони вам все розкажуть, як слідувати за Богом. Ми дуже будемо раді, якщо ви будете з нами в нашій церкві, в наших домашніх групах і з нами в нашому служінні. Тому нехай Господь благословить нас. Давайте під оплески ми пройдемо в центральне фоє і з вами там познайомляться, вручать подаруночки, нехай Господь благословить. І буквально коротенька молитва. Молитва подяки кожному, хто сьогодні проповідує Євангеліє. Хто сьогодні свідкує об Ісусі Христі невіруючим людям. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за вірних Твоїх, які розповсюджують благу звістку про Тебе на цій землі. Які несуть надію туди, де її немає, Господь. Я прошу Тебе сьогодні, Ісус Христос, благослови, Господь, кожного служащого Тебе. І благослови тих, Господи, хто ще не служить, хто вагається. Направ їх ноги, іти до невіруючих. Благослови їх уста, Господь, сповіщати Євангелію, Ісус, тим, хто в ній потребує. Я вдячний Тобі сьогодні, Ісус, за кожного. І прошу Тебе, благослови в ім'я
Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!